Українські прикордонники сьогодні перекрили автомобільний рух на КПВВ «Каланчак». Автомобілі направляють на Чаплинку. Усе через масштабну реконструкцію. Її розпочали, аби модернізувати пункти пропуску та створити там комфортніші умови для перетину адмінмежі з окупованим Кримом. Поки триватимуть роботи на КПВВ «Каланчак», там пропускатимуть лише пішоходів. Ремонт мають завершити у листопаді. Наразі КПВВ «Чаплинка» працює у штатному режимі і черг немає, повідомляють у Держприкордонслужбі. На данный момент ситуация на КПВВ «Чангар» стабильная. Работает пешеходный проход и автомобильный проезд и в Крым, и из Крыма. Занята лишь одна часть, где стоит строительная техника, где-то демонтаж плит. На КПВВ «Каланчак» ситуация прежняя. КПВВ работает в штатном режиме. Работает только пешеходный проход, автомобили не пропускают. Там зараз демонтуються старі тимчасові споруди, проводяться роботи з ґрунтом, всі будівельні такі роботи проводяться. 15 листопада планується завершитися роботи.